Слава Богу, брати і сестри, за те, що Бог для нас у цей день дав можливість бути в домі Його. Я хотів би разом з вами дякувати Бога і з тими, хто в другому залі сидить і бачить нас, і чує нас, сказати слава Богу за те, що Він про нас заботиться. Він все для нас подарував, і в цей день недільний також позаботився, щоб ми не так, як раніше, але я думаю, що ми сьогодні більш оцінили тим, що ми мали раніше. І ми сьогодні більш з більшою жаждою прийшли на це місце. І ми більш настроїлися для того, і відкрили своє серце, приготували своє серце, щоб послухати, що скаже до моєї і до вашої душі Господь. Я читаю два місця Слова Божого. Одне місце Старого Заповіту, книга пророка Єремії, 22 розділ, 29 вірш, такі слова. «О, земля, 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 слушай Слово Господнє!» І друге місце Євангелія від Івана, з 9 розділу. Читаємо з 35-го вірша. Ісус услышав, що вигнали його вон, і на я його сказав йому, «Веруєш ли в Сина Божия?» Он отвечал и сказал, «А кто он, Господи, чтобы мне веровать в него?» Иисус сказал ему, «И видел ты его, и он говорит с тобою». Це місце Слова Божого про попередні вірші говорить про те, що Ісус Христос ісцілив сліпонародженого чоловіка. І ось так сталося, що його хварисеї допитували, скажи, хто тобі це зробив, хто тебе ісцілив. І вони йому доказували, що це чоловік не від Бога, а він їм каже, ну, як може людина не від Бога творити такі чудеса. І дійшло до того їхня бесіда, що вони його вигнали, тому що він їх докорив. І ось про це Ісус Христос почув, і знайшовши цього чоловіка, якому відкрив очі, і каже, чи ти віриш в Ісуса Христа? А він каже, хто він є такий? І особливо увагу я хотів би звернути на ці слова останні. І видів ти його, і он говорить з тобою. Він говорить з тобою. Земля, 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 слушай Слово Господнє. Я думаю, що сьогодні по всій планеті Земля звучить Слово Боже. Це говорить Господь. Ми прочитали ось це друге місце. Чоловік, з яким розмовляв Ісус Христос, сліпонароджений чоловік з відкритими очами, каже, хто він є такий. З ним Христос говорить, а він не знає, хто з ним говорить. І Христос каже, він говорить з тобою. Чи ти віруєш в нього? Бувають такі моменти, і навіть на сторінках Біблії ми знаходимо дуже багато таких моментів, коли Господь говорив до людей, але люди не розуміли, що то голос Господній. Навіть такий пророк Валаам, пам'ятаєте, коли він направився до Моавицького царя? Бог його зупиняв. І дійшло до того, що ослиця устами чоловічими почала говорити. І він цього не міг зрозуміти. Він говорить з тобою, брати і сестри, церква дорога. Він сьогодні говорить до мене, говорить до вас, говорить до нас, говорить до всієї планети Земля. Говорить Бог. Але я хотів би, щоб ми звернули увагу на те, чи я розумію, про що Господь говорить. І чи я чую те, що Бог говорить до нас, християн, віруючих людей. Свого часу отрок Самуїл, будучи в храмі при священнику Ілії, почув голос
вже вечірньої пори. І він ще не знав, не розлічав голосу Господнього. І почувши своє ім'я, чітко, ясно, він прибіг до Ілії і каже: «Ось я, ти мене кликав». Ілій каже: «Я тебе не кликав». Це сталося другий раз, третій раз сталося, приходить знову отрок і каже: «Ти мене кликав, ось я». І священник Ілій зрозумів, хто отрока кличе, хто до нього звертається, і він його навчив і каже: «Коли ти почуєш ще отакий голос, то скажи: говори, Господи, бо чує раб твій». Церков дорога, чи ми чуємо те, що Бог говорить? Господь через пророка Єремію звертався до народу свого, каже: «Земля, земля, слушай слово Господнє». Як ми сьогодні чуємо? Я б хотів би, щоб ми задали питання кожен для себе і дали відповідь самі для себе. Чи я чую те, що Бог говорить в наш час? Самарянка, будучи з Христом, маючи бесіду, вона не знала, що з нею Бог говорить. Вона розказує: «Я знаю, що прийде Месія, я знаю, де потрібно поклонятися, я знаю, що іудеї з самарянами не сообщаються». Дуже багато знала ця жінка. Одного самого основного не знала, що з нею говорить той, який має владу. Як багато ми в час, яким ми живемо, дуже багато знаємо. Коли наші батьки, наші дідусі жили, ну то порівняти, що зараз наші отроки знають, а що наші дідусі знали, вони вже зараз набагато більше знають. Вони вже знають, як відкрити яку сторінку в комп'ютері чи в мобільному телефоні. Вони все знають, як куди зайти, вони знають. Але ж питання, чи ми, чи наші діти, чи наші внуки знають голос Господній? А він сьогодні лунає, як ніколи, по всій планеті Земля. Слухай слово Господнє. Я б хотів би по-особливому звернутися. Він говорить з тобою, він говорить до тебе, він говорить до нас, він говорить до України, до Америки, до всіх країн світу, він заговорив. Як переді мною братам було сказано, так буде неочікувано. Як будто би ми не розраховували, що так почне Бог чітко, ясно говорити, що люди всі змушені будуть почути. Але ж питання, чи чують люди, чи розрізняють, чи розуміють, що це Бог говорить. Коли Ісус Христос ходив по землі з учнями своїми, Він дуже багато говорив про свої страдання. Він говорив про те, що ось ми восходимо в Єрусалим, і ось там сином людським ось так поступлять, візьмуть, поругаються над ним, оплюють його, уб'ють, і в третій день воскресне. І там написано, вони не зрозуміли цих слів. Вони ці слова були сокровенні для них. В другому місці написано, що Христос каже: «Бережіться закваски фарисейської і садукейської». А учні думають, це говорить Христос про те, що ми не взяли хліба з собою. І розумівши Христос, що вони говорять між собою і осуджують себе, чому вони не взяли хліба, Він каже: «Що ви роздумуєте про таке? Бережіться вчення фарисейської і садукейської». Як багато Христос їм говорив, і вони не могли зрозуміти, притчами Христос до них звертався і говорив. І одного разу Христос після багато притч, які сказав до них, і вони їх чули, каже: «Поняли ли ви все ето?» І вони дали відповідь: «Так, Господи». Брати і сестри, я б хотів би, щоб ми сьогодні для себе дали відповідь в серці своєму, що ми зрозуміли, що Бог говорить, про що Бог говорить, і що це іменно Бог говорить, що ми зрозуміли. Так, Господи, я хотів би, щоб це кожна душа зрозуміла і сказала в своєму серці: «Да, я зрозумів, зрозуміла, що Бог почав говорити до всієї планети Земля. Земля, земля, земля. Слухай слово Господнє». Брати і сестри, в свій час Господь говорив різними способами до народу свого ізраїльського. В книзі Іова написано, що Бог говорить по-різному. Бог говорить во сні, во время дремоти на ложі.
І коли людина це не розуміє, коли людина не чує, не звертає уваги, буває, що Бог говорить жорстокою болю в костях. Бог це все говорить для того, щоб відвернути людину, щоб зберегти людське життя, щоб відвернути від загибелі, від меча, як там написано. Це все Бог употребляє свої моменти, свої способи Бог використовує для того, щоб дати людині спасіння, життя вічне. Бог починає говорити різними способами. Бог починає говорити так, щоб зупинити, як в свій час, як я нагадував, Валаама, щоб зупинити. Щоб він почув, щоб він зрозумів, сьогодні подібно до нас Бог говорить. Але ж питання, чи я розумію? Чи, можливо, я б'ю ослицю і кажу, якби був меч в моїх руках, то я вбив би тебе. Так Валаам казав до ослиці, яка до нього почала говорити чоловічими устами. А він, чоловік, він дає відповідь на ті питання. Вона задає питання, чого ти мене б'єш? Хіба я так робила, поступала з тобою раніше, як оце сьогодні? Ні. І не бачить чоловік, не може чути, не відкривається вухо його, і серце його закрито, щоб зрозуміти і почути. Бог говорить. Це щось необикновенне, щось таке звичайне, що такого до цього не було в житті моєму. Ось так ослиця починає говорити. Весь світ почав говорити. По всіх країнах почав голос чути. Християни повинні по-особливому, віруючі люди повинні по-особливому зрозуміти. Зрозуміти і сказати, так, Господи, ми зрозуміли, ми почули. До Ніневії, пам'ятаєте, як Бог заговорив через пророка Іону? Коли написано «почули те слово», яке Бог сказав через пророка свого, то написано, що всі люди повірили цьому слову. І коли написано «дійшло це слово до царя», то цар зійшов з свого престолу, зняв свою царську одежу, одівся в увретіще і сказав, щоб не діти, люди, щоб не скот, не їли, не пили, щоб взивали до Бога. І там написано, хто знає, може Бог змилується, жалиться і відверне те, що хоче навести. Брати і сестри, сьогодні цар Америки щось подібне сказав, щоб сьогодні ми, християни, хто почув, що це Бог говорить, щоб зійшли з свого престолу, щоб зійшли з свого «я», схилили свої коліна і молилися, хто знає, може Бог змилується, може Бог відверне, може Бог зупинить. Я розумію, що Бог говорить для того, щоб нас саме перше зупинити. Щоб мене зупинити, щоб я оглянув свою дорогу, провірив, чи я правильно йду, чи я правильно йшов, чи правильно я поступала, чи ходила перед лицем Божим так, як належить святим. Бог говорить, чи я це чую. Чи я чую, що цар об'являє день молитви, день кликати до Господа, день, коли потрібно підняти свій голос до неба і просити, Господи, цар над царями, змилуйся і захисти, і благослови надалі. Земля, земля, слушай слово Господнє. Він говорить з тобою. Як нам вже було нагадано і в п'ятницю, і сьогодні, що ми живемо в такий час останній, де по-особливому Бог говорить. По-особливому. І ми читаємо в Євангелістах написано, що «Ач то говорю вам, то говорю всім, бодствуйте, бо не знаєте, коли прийде Син людський, щоб коли явиться, щоб нас зустрінув в повній готовності». Брати, мої сестри, я розумію, що Слово Господнє, яке Він говорить, воно не повертається назад тщетне. Воно звершує свою роботу, воно звершує свою справу. І оце Слово, яке сьогодні лунає в цьому служінні, я розумію, що воно буде звершувати свою справу.
Воно не повернеться назад тщетно. Я хотів би, щоб кожна душа на цьому місці, в цьому служінні, почула голос Господній. Почула ласкавий, ніжний батьківський голос, який сьогодні звучить, щоб зупинити, щоб відвернути, щоб дати нам спасіння, щоб дати нам життя. Він говорить з тобою. Давайте ми прислухаємося до цього ніжного голосу. І давайте ми в цій молитві, яку ось зараз будемо звершувати, скажемо: Господи, дай нам розуміти, дай нам більш побачити і розуміти, який ми час живемо. І як нам потрібно жити, як нам потрібно виконати слово Твоє, щоб коли Ти явишся, щоб нам сказати: гради, Господі, ми Тебе чекаємо, молимось, стаємо на ноги, молимось. Амінь.